сюди, у глухе полісся, колись власним літаком прилітав син власника маєтку. Він їздив автівкою спеціально вимощеними дорогами. У фільварку вирощували бойових коней, чим заробляли чималі гроші. У 70-х роках 19 століття господар тутешніх земель Михайло Малинський закладає маєток. Його головною окрасою став триповерховий палац, зведений у стилі модерн. Гості та місцеві жителі захоплювалися зеркальними кімнатами, підлогою, зробленою на свинцевій основі та картинами. Палац розташовувався приблизно на цьому місці. Поява маєтку, як і села Зірне, пов'язана зі смертю одного з найбільших землевласників Волині – Михайла Коржанівського. Землі навколо Березного переходять у спадок Михайлу Малинському, про якого є мало інформації. Його походження було, скажімо, не сильно дворянське, тому і навіть у реєстрі російського дворянства Михайла Малинського, як самого такого, не існувало. Цей спадок упав йому на голову, по суті, від Михайла Коржанівського, і так він став одним із непоганих землевласників Березнівщини і Волині. Молодий Малинський, який отримав, по суті, дар, який оцінювався в 2,5 мільйони злотих на той час, вирішив не піднімати маєток у Березному, а почати розбудовувати його в Зірному. З усіх сторін пагорби. Чому саме маєток вирішив він побудувати на цій заболоченій місцевості, це, наприклад, для мене загадка. Система меліорації – це одна із родзинок маєтку. На цій світлині можна розгледіти, як прокладали дренажну трубку. Кінець 19 століття для нашого краю це було досить так незвично. Він на своєму цегельному заводі зробив спеціальні трубки для дренажної системи, проклав дренажні осушувальну систему. Маєток заклали наприкінці 19 століття, тому він відобразив типові риси тогочасних господарств, поєднав житло та виробництво. Це був успішний фільварок навпереміж з вишуканим палацом, парком та інфраструктурою. Індустріальна ера активно приходила і входила в життя місцевої еліти і стала невід'ємною частиною їхнього життя. І тому таке поєднання, скажімо, житлової функції, рекреаційної функції, парку і промисловості такого місцевого виробництва стало звичним явищем, ми можемо говорити про Волинь, зокрема, аналогічного плану. Господарства були, наприклад, в Івниці на Житомирщині, в Антонінах на Хмельниччині, де садиба стала лише невеличкою такою складовою цілого комплексу. Найголовнішою прикрасою маєтку був палац, де мешкав Михайло Малинський. Тип такої неоромантичної і напівмодерністичної, можна сказати, садиби був дуже характерним і типовим, тому що це вже не був парадний палац, який був призначений для парадних прийомів, а швидше таке місце, де можна було усамітнитися. Цеглу для палацу та інші матеріали привезли з Європи, про що свідчать надписи. Всередині панувала краса та спокій, що приворожували всіх. Щодо самого архітектурного вирішення, то теж воно є достатньо традиційним для цього часу, тому що поєднання типу швейцарського шале і елементів модерну теж було дуже модним. І я думаю, що ця садиба дуже яскраво демонструє слідування такій архітектурній моді. Спочатку поверхню залили свинцем, щоб не було, бо такий гідроізоляції, напевно, тоді не використовували, а тоді вже положили паркет. Звичайно, що для місцевих жителів було дивина, що, по суті, велика зала, підперта двома рядами колон, була повністю зсередини обставлена дзеркалами. Ну і хто заходив з подвір'я в колонний зал, де висіли на вікнах важкі гардини, які теж ніхто ніколи не бачив, і все в дзеркалах було, і посередині кімнати висіла важка хрустальна люстра, то це вражало. Стіни палацу прикрашали картини. Ось одна з них.
поруч з палацом садівник Вольський заклав парк, площа якого 17 гектарів. Тут висадили близько сотні порід дерев, розбили систему доріг, а також спорудили кріплення для карбідних ліхтариків. На таких конструкціях встановлювали спеціальні ліхтарики, які освітлювали парк у темну пору доби. Він висадив досить багато цікавих рослин, дерев, які звозились сюди не тільки з території нашого краю, а привозилися із інших країн світу, в тому числі із Франції. Деякі дерева, не характерні для поліської місцини, збереглися донині. У парку ростуть сторічні клени, ялини та сосни Веймутова. Кажуть, що селяни звозили чорнозем, аби облаштувати парк. Звичайно, тут багато перебільшень. Завозити возами 17 гектарів – от це практично було нереально. Так, частина заболоченої місцевості і зараз там знаходиться от на північній околиці парку. Прокладені меліоративні канали. Ці меліоративні канави ще років 20 назад були на території сучасного села. От їх було видно, от, але під час розбудови їх частково почали засипати. От, і саме на тій заболоченій місцевості було проведено осушення. Один із них був прогулянковий там, от, із гарно облаштованим острівцем, бесідкою для відпочинку. Розводилася також і риба. Ось так виглядає одне з тих озер нині. На жаль, після війни у палаці трапилася пожежа, тому він не зберігся до наших днів. Але вціліли інші споруди маєтку. Позаду мене будівля колишньої електростанції. Її генератор працював від парової машини. Дещо далі розташовувався господарський двір та панський льох. У цьому сховищі, напевне, зберігалися овочі та інші продукти. Поруч працювали селяни. Всі споруди мають один архітектурний почерк. Якщо ми говоримо про взагалі ансамбль, який був створений, то єдиний стилістичний підхід теж був таким звичним явищем, тому що, якщо ми говоримо, центральна будівля вирішена в певному якомусь стилі, то всі обслуговуючі двірські будівлі вирішувались аналогічно для того, щоб відчувалося, що там попрацював архітектор, прізвище якого чи ім'я ми, на жаль, не знаємо, але тим не менше видно, що рука архітектора торкнулася кожного з об'єктів, які розташовані на території. Михайло Малинський успішно керував господарством, про що свідчать розміри, той факт, що працювали найманці, а також кошти, які йшли на його утримання. Слідом за господарськими будівлями стали будувати і ферми. Тут було дві. Одна неподалік зірного кілометрів за 5 і одна саме на території маєтку. На початку ХХ століття пан Малинський започаткував гуральню, яка приносила прибуток йому, синові, працювала при радянській владі і як спиртзавод діє нині. На той час, кінець 19-го, початку 20-го століття, Зірненський спиртзавод давав 40 відер спирту в день. І возили на той час спирт на волах. Також пан Малинський зробив дуже багато для нашого містечка Березна, в якому ракурсі. Він побудував ось колійку, яка сполучила Березно з роз'їздом Яринівка, по якій проходив залізнична дорога, яка сполучала місто Рівне з містом Лунінцем. Це вже говорить про те, що містечко не так занепадає, адже колись основна дорога була – це по річці Случ. Також пан Малинський побудував у селі Малинськ величезний на той час ЖД-вокзал, і селом, ви знаєте, що село називається Малинськ. Для забезпечення водою маєтку спорудили ось цю водонапірну вежу, яка діє донині. Точніше, першочергово це була сторожова вежа. Парк з палацом був під охороною. У 1905 році розпочалося будівництво цієї водонапірної вежі, яка працює практично і донині. Ну, за переказами, тоді пробити скважину більше 100 метрів було досить проблематично, це було вручну. От і ті працівники спиртзаводу, які ще захопили 30-ті роки, згадували, що попавши на камінь, от скважина билася більше року вручну. Вежа – архітектурне диво, яке вціліло до наших днів. Її побудували з цегли, яку виготовляли на місцевому підприємстві.
винтова драбина, яка розміщена у цій вежі, вона зроблена англійським майстром, тому там є добре видно тавро на цій драбині. Коли робили цю вежу, то замішували розчин, на яку клали цеглу, на яйцях. Тому ця вежа стоїть до наших часів. Звичайно, вона занесена до пам'ятків держави, які охороняються державою, але на даний час дуже шкода, що вона трошки в такому занедбаному стані. Це приміщення знаходиться в межах парку. Тут проживала обслуга, яка займалася розведенням бойових коней. Ще один прибутковий бізнес – пана Малинського. Окрім того, був іподром. Пан Малинський був настільки такою людиною освіченою, що він перший, на той час, це початок 20-го століття, подарував своєму сину, і син вже мав літака, на якому він навіть два рази прилітав у село Зірно. І на той час, це початок 20-го століття, він своєму сину також подарував машину. Так, була досить така красива у його сина Еммануеля Малинського. Між селом Зірне та Березним виклали спеціальну дорогу, щоб Еммануель їздив автівкою. Син пана Малинського був хворобливим, багато часу проводив у Європі, любив розважатися. Існує легенди і повідомлення про те, що місце маєток став місцем прихистку для ось таких холостяків, як він. Вони полюбляли полювати. Він навіть тримав невеликий вольєр, де були дикі звірі, про це згадують старожили. Захоплювався, між іншим, малюванням. Була в його парку невелика майстерня, де він любив усамітнюватися і малювати картини. Був публіцистом, між іншим. Опублікував ряд статей, розвідок, книжок про тодішнє суспільно-політичне життя. Еммануель Малинський не надто був вродливим, але це не заважало жінкам захоплюватися ним. Подейкують, що він був ловеласом. Зірвалося його, правда, весілля з відомою французькою танцюристкою Клео де Мороде. Це теж існує легенда. Звичайно, як зараз підтвердити, чи дійсно був роман із нею, чи ні, але згадується біографами, що дійсно вона була закохана в Еммануеля Малинського. В 39-му році він помирає в Європі. З приходом радянської влади маєток націоналізували. Після війни він зазнав долі більшості пам'яток Радянського Союзу. Прийшов у занепад. Нині у колишніх приміщеннях пана Малинського розміщено диспансер для хворих туберкульозом.